Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Повторна атака на Москву. Небо Москви закрито, окупанти пишуть про понад 27 дронів реактивні. Мова йде про паляницю, які уражають військові об'єкти Москви. Крім того, працюють диверсійні групи на території Російської Федерації. Одразу 7 аеродромів РФ та 14 критично важливих об'єктів без світла. Прямо зараз горить так звана Ликовська ГЕС. ГЕС, яка є центральною кільцевій системі, місто Москва без світла, також як і півпітера стали при всі військові заводи. Крім того, нанесений удар по каскаду ГЕСів, пороги та Нива. Є серйозні пошкодження дамби. У цю гру можна грати удвох. Обстріл за обстріл. Патрушеву доповіли, саме тому сьогодні по інфраструктурі не били і, мабуть, у найближчі дні не будуть. Оскільки у відповідь Україна обрушать російську, олігархи прийшли по його душу. Саме тому він ледь не на колінах благає переговорів через усі канали. Патрушев старець, хоче переговорів з НАТО та Залужним. Гордона свого часу озвучив мирні плани, які відправив американцям та українцям Патрушев. Що ви думаєте щодо цього? Ну, а поки не мир. Україна має продовжувати вражати дронами ворожі військові об'єкти, інакше до росіян так і не дійде, що війна має дві сторони. Експерт Каспрук пише наступне. Ілюзія росіян, що війна Путіна в Україні проходитиме тільки на нашій території, поступово розвіюється. Українські безпілотники, які атакують військові об'єкти Москви і Підмосков'я, починають докорінно змінювати ситуацію. Тепер кожен московит мусить зрозуміти, що нарешті війна прийшла і до них. Ціна війни для Росії і її еліт починає зростати. Нині не Рубльовка, ні Барвіха, ні Жуковка не будуть безпечними місцями для тих, хто раніше військові дії міг бачити хіба що на екранах своїх телевізорів. Їм довгі місяці повідомляли, що Російська Федерація виграє. Зараз вони наочно можуть переконатися, що це зовсім не так. Комфортне життя за мурами своїх маєтків добігає свого кінця. Коли російські олігархи та багатії меншого грошового калібру знали, що війна в Україні десь там далеко, то це була одна справа. Однак після того, як українські дрони почали прилітати до Москви, це змінює для них ситуацію. Реальність війни почала безпосередньо наближатися і до них. Не говорячи вже про те, що колись привілейовані усьому москвичі можуть почати прозрівати після того, як поки що невеликі вибухи стають дійсністю. І для них українці цим звільняють росіян від навійної їм через телеекрани пропагандистської облуди, що Москва надійно захищена від акції відплати з боку України. Наступним прозрінням для російського істеблішменту стане те, що Росія веде війну, яку вона не спроможна виграти, а кожен наступний день її продовження лише наближає крах цієї штучно створеної держави. Війною в Україні Путін спромігся нанести Російській Федерації таку іміджову економічну шкоду, яку не змогли би причинити її жодні противники Кремля, результатом чого стало критичне поставлення ролі і місця Росії на світовій арені, чого не їй не вдалося відновити вже ніколи. Поступово, але не зворотньо, війна починає переноситися на території Росії, а атаки на військову інфраструктуру у самій РФ вже не дадуть російському населенню можливості спостерігати за війною в Україні здалеку. Небезпека почала наближатися і до них, і ми тільки тоді, коли росіяни хоча б частково відчують той біль та страждання, які вони вже майже півтора року завдають мирним українцям, то, можливо, вони почнуть розуміти, яке зло чинить Путін у сусідній країні, що героїчно бореться за свою незалежність. Але ця війна не відеогра. Для визволення своїх територій Україні потрібен час, дуже важко атакувати укріплені позиції. Росіяни зробили те, що вони вміють найкраще. Копали траншеї та встановлювали мінні поля, надсилаючи чітке повідомлення. Якщо ви хочете повернути те, що ми відібрали у нас, нам доведеться виривати це з наших холодних мертвих рук. Та Україна вже пробивала першу лінію оборони на двох своїх фронтах, і українці продовжують наступ, щоб не дати Росії зосередити свої резерви. Атакують і знищують склади боєприпасів ворога. Часом усе це дасть свій накопичувальний ефект. Не можна виключати того, що нашим військовим командуванням буде прийнято рішення зосередитися на тому, що можна зробити за найменшими втратами, наприклад, на поверненні Криму. Парадоксальність цієї ситуації полягає у тому, що у Кремлі найменше чекають такого розгортання подій. І коли це відбудеться, то визволення інших українських територій зможе відбуватися значно швидше. Варто пригадати, Друга світова війна показала, що відбувається, коли кораблі ворожого флоту знищують. А коли флот виводиться з ладу, то Росія стає вразливою, і утримання території, окупованої нею, Кримського півострова стає проблематичним. Оскільки Путін не зможе замінити жоден виведений з експлуатації корабель ВМС, потрібно зробити так, щоб ціна війни стала непідйомною для диктатора, а її продовження неможливим. Хоча тут потрібно враховувати усю небезпеку ситуації, в яку потрапив сам Путін. Якщо він програє, то може втратити не лише владу, а й життя. Тому російсько-українська війна – це фактично війна за збереження влади тирана
Путіна і його злочинного режиму. І то для нього все нерадісно. ЗСУ знищили значну частину російської артилерії. Москва змушена знімати з збереження і пускати в бій танки 60-річної давнини. Російська Федерація має втрати своїх військ у рази більші, ніж Україна. Українська армія неуспішно, але методично пробивається через мінні поля на тимчасово окупованому півдні. Кожен, хто має базові знання з військової справи та геополітиці, розуміє, що звільнення українцями своїх територій не буде легким і швидким. Проте вибрана Україною стратегія дає свої позитивні результати. Продовження контрнаступу робить звільнення всіх українських земель тільки питанням часу. Це марафон, а не спринт. Російська статична оборона виявилася неспроможною зупинити наступ українців. І це при тому, що у нас і досі не забезпечений паритет з росіянами. В повітряному прикритті явно недостатньо танків, а далекобійна артилерія потрібна ЗСУ у значно більшій кількості. І якщо росіяни не вийдуть масово на вулиці з вимогами до Путіна вивести війська з українських територій та припинити цю криваву війну, то вибухи на заводі в Сергіївому посаді стануть буденністю для всієї Російської Федерації. Далі мусять бути заводи з виготовлення зброї у Тулі, Смоленський авіаційний завод, який до того ж випускає радіолокаційні системи, ракетної системи та інше військове обладнання, Воткінський завод у Удмуртії, який займається випуском балістичних ракет на основі виробника стрілецької зброї в Росії концерн «Калашников», до якого входять кілька підприємств, включаючи Ижевський механічний завод та компанію «Зала Ааро», яка розробляє та випускає безпілотники. Та ще багато подібних цікавих для українських безпілотників військових об'єктів Російської Федерації. Москва та Росія мусять на собі відчути усе те, що відчуває Київ і Україна, а Україна має продовжувати уражати дронами ворожі військові об'єкти, інакше до росіян так і не дійде, що війна має дві сторони і що вони знаходяться у зоні ураження нашої зброї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!